Президент пропонує позбавляти українського громадянства тих, хто має паспорти інших країн. Проект змін до закону про громадянство Петро Порошенко вніс до Верховної Ради як невідкладний. Інформація про це вже є на сайті парламенту, однак самого тексту і супровідних документів ще нема. Та представник президента в Раді Артур Герасимов підтвердив, у документі йдеться про позбавлення українського громадянства тих, хто добровільно прийняли підданство іншої країни. Він запевнив, жителів Криму закон не зачепить, бо отримувати російських паспорти їх змушували. Людям із подвійним громадянством надаватимуть певний час для відмови, пояснив Герасимов. Однак скільки саме не уточнив. Нагадаємо, нещодавно спалахнув скандал навколо депутата Андрія Артеменка, який зізнався, що має паспорти кількох країн. Сьогодні спікер парламенту Андрій Парубій заявив, сподівається, що Рада ухвалить зміни до закону про громадянство вже цього тижня. І тоді в таких депутатів можна буде забирати мандати.